Бахрейн та Марокко отримали згоду від Агентства з оборонної співпраці Сполучених Штатів Америки на придбання озброєння, танків «Абрамс» та протитанкових ракетних комплексів «Джевелін». У цих рішеннях встановлені максимальні цінові рамки, які можуть викликати шок. Для Бахрейну було затверджено закупівлю 50 танків М1А2 «Абрамс», 4 бойові ремонтно-евакуаційні машини М88А2, 8 самохідних М111 та інженерно-штурмових машин М1150. До цього пакету додаються 3 запасні двигуни та близько 12 тисяч танкових пострілів, серед яких половина навчальні, а інша – нові універсальні, а також додаткове обладнання, засоби обслуговування та сервіс. Це все обійшлося у 2,2 мільярда доларів. Така висока ціна за практично батальйон танків «Абрамс» в останній версії М1А2 «Абрамс» визначена як максимальна. Іншими словами, це приблизно 44 мільйони доларів за один танк «Абрамс» у комплексному комплекті. Проте важливо відзначити, що згідно з бюджетним запитом Пентагону на фінансовий рік на закупівлю 30 танків М1А2 «Абрамс» для армії Сполучених Штатів Америки планується виділити 773 мільйони доларів або близько 25,8 мільйона доларів за одиницю. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал «Гривнею». Деталі в описі до відео. Слава Україні!